Ну і зараз ми поговоримо на таку тему: українські дрони і російська протиповітряна оборона. Що нового у протистоянні? І проаналізуємо це питання на прикладі нещодавньої успішної атаки українських дронів на нафтопереробний завод у російському місті Туапсе. З нами на зв'язку для того, щоб обговорити цю тему, Іван Киричевський, оглядач видання Defense Express. Пане Іване, вітаємо вас в ефірі Українського радіо. Доброго ранку. Радий, як то кажуть, взаємно. Отже, нещодавна атака, яка відбулася, атака українських дронів по Туапсінському НПЗ, вона відбулася 22 липня, спонукала вас або ваших колег по виданню Defense Express якраз проаналізувати, наскільки зміцнюється російська ППО хоча б на тих об'єктах, які регулярно атакують українські дрони. Адже Туапсе, НПЗ в Туапсе під атаками вже більше року, здається. Чотири, здається, було атаки успішних українських на ці об'єкти у цьому місті Туапсе. Ну, тут нашим слухачам, і для мене це важливий і цікавий факт, треба сказати, де знаходиться це Туапсе. Це Краснодарський край, і це всього лише 135 кілометрів від міста Геленджик, де знаходиться палац Путіна. Ну, 135 кілометрів – це дуже близько. Ну, це майже відстань, як від Києва до Житомир. Так, з лівого берега Києва до Житомира – центру Житомира, це 130 кілометрів. Це на південь, Геленджик, а якщо десь приблизно така сама відстань на північ, то там місто Сочі. Тобто, це ж цікаво. Розташований між Сочі і Геленджиком, справді, на, виходить, східному узбережжі Чорного моря. Отже, пане Іване, що там відбувається з ППО? Як ви можете розповісти, чи є якась динаміка зміцнення протиповітряної оборони російської? Ну, давайте з Туапсе почнемо. Там, знаєте, це, да, були примітки моїх колег, які можна переказати дуже просто. Ну, примітки колег по протиповітряному захисту цього заводу, то все їх можна переказати дуже просто. Як зміцнилась протиповітряна оборона важливого нафтопереробного заводу Росії, який зазнавав атак 4 рази підряд? Відповідь – ніяк. В тому той парадокс, що якщо там брати відео там недавньої третьої атаки, цієї четвертої, то хоча б під час четвертої атаки, там дійсно можна почути щось принципово нове, черги автоматів, що там не просто, ну, в третій раз там хтось намагався стріляти з якоїсь там одиночної там помпової рушниці, ну, тобто, знаєте, цей з рубрики просто засіб протиповітряної оборони стояти і спостерігати, як воно само впаде. Ну, наш дрон на НПЗ. Ну, як в тому моменті, що падаю, поняв, вичоркиваю. Чи на три раз? Десь от росіяни навіть набрали автоматів своїм, там, я не знаю, хто. Чи це там справді там військовослужбовці армії РФ, чи, можливо, якісь приватні структури охоронні. Ну, тобто, щось люди намагалися робити. Тільки ж там ж парадокс в тому, що паралельно із спробою стріляти по нашому дрону з автомата, там згодно було видно, що наші дрони заодно отримали теж цікавий апгрейд, тобто маневрування на фінальній стадії польоту з тим, щоб от якось от легкою стрілечкою чи там навіть малокаліберною зенітною артилерією по таким дронам було складно попасти, ну і вони, так помовити, ну, щоб російські НПЗ краще збивали наші дрони своєю інфраструктурою. Ну, тобто це така дивна, парадоксальна річ виходить, тому що якщо так от прикинути, виходить, що, ну, там аквадискотека Путіна чи в Сочі, чи в Геленджику прикрита пристойно. Більшість там засобів протиповітряної оборони ворога, вони підтягнуті ближче до лінії фронту. І тому виходить певний стратегічний парадокс, що якби, як вже фіксував головнокомандуючий ЗСУ Сирський, що наші F-16 зможуть підлітати не ближче, ніж до 40 кілометрів до лінії фронту, бо щільність ППО висока. А тут виходить, що росіяни своїми руками згодно зробили так, щоб наші дрони, які там коштують максимум 200 тисяч доларів, щоб саме це стало такою от нашою стратегічною зброєю, яка дозволяє регулярно ворога лупити в ті точки, там, де йому боляче, і більш того, ті точки ворог сам по собі прикрити не може. Можливо, що в росіян, до речі, є ще така ілюзія, що якщо в них є багато літаків, є багато вертольотів ударних, причому зайвих, що їх можна ставити, як такі, знаєте, ну, на аеродромі, щоб вони, можна сказати, літаючий засіб протиповітряної оборони, тільки доволі часто для ворога це закінчиться, як вони кажуть, немного предсказуємо. В сенсі, ну, сьогодні розбився в них якийсь там черговий Мі-28, ну, тому що намагатися літати за маневруючим
дроном камікадзе на важкому ударному вертольоті, але вона проводить до відповідних наслідків. В сенсі, російський вертольот став тяжелее воздуха і сам збив сам себе. Ну, сьогодні ви просто фонтануєте такими цікавими метафорами, пане Іване, приємно це слухати. Для ранкового ефіру це дуже пасує. Ну, але от тут ви згадували Геленджик, і Наталя згадувала Геленджик. Якщо так ще на північ податися, по мапі подивитися, то там Новоросійськ, тобто це якраз та база, куди перемістився в тому числі і Чорноморський флот Росії частково, і там він ховається від українських тепер уже надводних морських дронів. Ну, тобто це узбережжя, східне узбережжя Чорного моря в Краснодарському краї Росії, але, до речі, історично кажучи, це зовсім не російський регіон, так? Тобто там купа різних кавказьких народів проживала, поки їх Російська імперія не звоювала, була вже в, по суті, кінець 18-19 століття. Ну, тобто, цікавий регіон. Зараз, щоправда, говоримо ми все-таки про російську протиповітряну оборону. А як оцей парадокс пояснити, так? Геленджик, Новоросійськ не подивився далік, то все абсолютно не захищений, є вже четверта атака, а вони стрілецькою зброєю намагаються відбуватися. У них брак систем протиповітряної оборони, і це настільки ми зараз можемо відчутно побачити наочно. Ні, там інша історія, знаєте, давайте схрестимо пальці. Ось що, я думаю, навіть для вас, пане Сергію, це прозвучить чомусь дивно, щоб росіяни далі лишалися такими, знаєте, великодержавними шовіністами, імперцями, які переконані, що в них все налагодно. Зараз поясню логіку, чому я пропоную навіть схрестити пальці саме так. Ми теж скрещуємо вже все. Да. Але все рівно треба пояснити логіку, чому виходить в наших інтересах, навіть чомусь в наших інтересах, щоб росіяни лишались саме такими, а не еволюціонували в сторону ефективності. Логіка ось у чому. У росіян насправді засобів протиповітряної оборони, можливо, найбільше по всій Євразії. Ну, тобто беремо і країни Європи, і Азії. Там і більше в світі, мабуть, лише в Китаї. Тобто, знаєте, прямо так от сказати, що в них там щось може наступити також, що от об'єктивно не вистачатиме заліза для протиповітряної оборони, ну, на жаль, не доводиться. Знаєте, всім би такі дефіцити засобів протиповітряної оборони, як ми думаємо, що він є у росіян, ну, бо, знаєте, до такого б дефіциту в лапках нам би вдалося б значно краще прикривати наше небо. Але логіка ось у чому. Росіяни, то вони останні років 20 росли на тій думці, що вони ж настільки класні, настільки там от в них все встало в скалі, що в них от буквально що не вид зброї, така налагавнітність, особливо з високою продуктивністю. І, мовляв, для цього навіть не треба рухатись за тими канонами військової науки, яка там передбачала, радянська думка, що треба робити зональні там зональну протиповітряну оборону, об'єктову. Тобто, так знаєте, щоб це, як би це сказати, образно, щоб якщо уявити карту будь-якої держави, то щоб малювати там ППО не таку як суцільну зону, а просто все закрито, а так, знаєте, як сума таких невеличких кружочків, які прикриваються там від кожна зона прикривається різними засобами ППО, починаючи справді там зенітних кулеметів, малих зенітних там гармат, ну і закінчуючи якимось плюс-мінус потужними зенітно-ракетними комплексами, як, наприклад, Ірак робив у свій час там. Надихаючись, знову ж таки, радянською військовою думкою, і не можна сказати, що в них це виходило погано, бо саме з досвіду Іраку в 91-му році там знайдено заодно було норматив, що мінімум 15%, що якщо збивається хоча б 15% дозвукових крилатих ракет, це гарний норматив. Так от, повертаючись до наших, скажімо так, сусідів, яким пощастило в руках бути великодержавними шовіністами. Вони ж вирішили, що якщо в них системи управління протиповітряною обороною, ну, за заявами розробників, мають дуже ж таку шалену продуктивність, так можна проігнорувати настанови своїх дідів. Більш того, раз вони вирішили, що в них там, бачите, навіть є там надлишок, ну, бо знаєте, якщо є вертольоти ударні, які можна залучати для місій в тилу, ну, наприклад, протиповітряної оборони, то значить, у них надлишок. Відповідно, вони якось, маючи наче достатні засоби протиповітряної оборони, саме для захисту тилових районів, вони не докладають тої ефективності, якої треба. Ну, тому що в них такий, знаєте, імперський шовінізм спричинений певною технічною перевагою. Тому тут і лишається схрестити пальці, щоб вони в чомусь лишалися імперськими шовіністами, тому що якщо вони далі будуть такими, вони будуть повільніше прогресувати в цій війні, причому значно повільніше, чим нас вважається, і відповідно нам якось це буде полегшувати стратегічні перспективи. Ще раз повторюсь, ми якось, виходить, росіяни самі зробили своїми руками, що у нас от дрони вартістю максимум 10 тисяч доларів, це саме та от річ, яка перетворилася на те, що
їм це робить реально боляче. Хоча я так розумію, що першопочатково і максимум, що там вкладалось на наші далекобійні дрони камікадзе, це ну, приносити війну на території Російської Федерації. Як то кажуть, Прометей людям приносив вогонь, ну а нам, русським, доводиться приносити бавовну. Тільки хто ж очікував, що це буде так ефективно. Пане Іване, а я от хотіла уточнити про Геленджик. Ви так сказали, що він надійно захищений, ну бо там резиденція Путіна. А ми перевіряли, українські дрони перевіряли, наскільки надійно захищено? Це перше питання. А друге, ну все-таки протистояння це розвивається, українські дрони проти російського ППО. І ми, ну можемо, ну можливо є якісь сценарії створення чи прогнози, що може бути створено. Наприклад, такі матеріали, які будуть оминати ППО, ну, дрони з таких матеріалів, які просто ППО не побачить, чи калібри такі, які просто ППО не може збивати, якісь ну, міні-міні-дрони, ну, чи якісь технічні рішення зараз шукаються, тому от розкажіть, мене Геленджик цікавить, ну, я думаю, не тільки мене, багатьох людей. Знаєте, я думаю, що тут, якщо брати, реально зважувати різні стратегічні мотиви, то ну, дай Боже, якось це покриптіше цю думку висловити. Скажімо так, ресурси, затрати ресурсів на те, щоб один старий дід на аквадискотеці там поплив, даруйте, ну воно не варто того. Знаєте, значно краще, от якщо ж ми говоримо про симетричні стратегії протистояння, значно краще зробити так, щоб справді відносно дешевий дрон, ну, 200 тисяч доларів, навіть якщо це так виглядає подорожче, чим шахід, але це ну, разів 10 чи навіть 20 дешевше від тих далекобійних ракет, які нам треба від США. Так от, щоб такі доволі прості літальні апарати, на яких насправді там ставка, що не мають бути, ну, знаєте, по мінімуму з технологічними наворотами насправді, щоб вони от долітали, несли насправді, ну, от, щось, скажімо так, яку-небудь спадщину ще радянської інженерної думки. Наприклад, кумулятивні заряди КЗ-6, які там, знаєте, тут теж певний парадокс, що навіть ланцети оснащені цими КЗ-6, просто виходить, що ланцетам встигли створити повну славу, що це якесь таке суперпотужне озброєння. Так, це просто росіяни, вважайте, до цього КЗ-6 прикрутили мотор і отримали ланцет. Так от, в нашому випадку теж от, не варто вигадувати якийсь от велосипед, тому що краще всього бити туди, куди їм реально буде боляче, а не просто хтось старий і в бункері перелякається. Тому що переляк старого в бункері, він російській економіці збитків не несе. А виходить, давайте оцінимо, наскільки мільярдів доларів росіяни попали через ці от удари по нашим МПЗ, і наскільки, виходить, кратно менше нам довелося на це витратити. Я думаю, що від насправді цих от спалахів на російських НПЗ, там, відвідуючи аквадискотек Геленджику в Сочі, йому насправді дуже боляче, якби прилетіли би дрони безпосередньо на його резиденцію. Тому тут краще вибирати такі от практичні речі. Чому ще тут одно підкреслю, що не варто обирати, ну, шукати якісь там технологічні навороти? Ну, бо нюанс в тому, що дрон сам по собі, це будь-який дрон, це така повітряна ціль, яка складно виявляється. У нього, говорячи профільною мовою, мала ефективна площа розсіювання, тобто ну, малий сигнал, який може вловити радіолокатор. Тобто там не треба ще щось вигадувати, щоб дрон був малопомітний. Тут виходить, з дронами можна виграти за рахунок тактики, тобто, наприклад, не посилати великими групами, а посилати, знаєте, по одному. Чим менша повітряна ціль, тим складніше виявити, що ми, в принципі, бачимо. Тому що ну якось так от на тобто, росіяни не ловлять такі зграї наших дронів. Вони приймають один за одним. Там от один туди прилетів, інший туди прилетів. Тому насправді все придумано до нас. Нам лишається тільки крім так зафіксувати, що насправді відбувається ось таке, от те, що нам грає на руку. Я от ж хотів запитати, були повідомлення так впродовж останніх тижнів і місяців про те, що імовірно українські атаки по нафтопереробці російській вибили 10, а можливо навіть і 15% російської нафтопереробки. Ну, я думаю, що це досить відчутний результат. Я так розумію, що значною мірою ці заводи якраз і розташовані на узбережжі, так, щоб одразу ж і грузити їх, вантажити на кораблі, десь там відправляти. Тобто це дуже перспективно. Активний напрямок східного узбережжя Чорного моря, так? Ну, якщо там уточнювати по інфраструктурі, в них там все-таки на повній віддалі вони є, ці їхні нафтопереробні заводи, і там виходить навіть цікавий парадокс, що російський уряд там потім був вимушений ухвалити рішення, щоб цистернам
навіть або з нафтою, або продуктами нафтопереробки, які там встигли згоріти, щоб давати пріоритетний доступ, щоб встигнути вивезти. Виходить, от навіть чомусь от корелюється повідомлення про те, що там, наприклад, росіяни намагаються терміново розширити флот цих там чорних, темних, сірих суден, як там для обходу санкцій називають, з тим, що от якось от було, ці наші дрони встигають покусати дуже боляче. Але з іншої сторони, тут, до речі, якщо вже говорити про портові термінали, і про, в принципі, те, що пов'язано з Приморською зоною, я пропоную звернути увагу все-таки ще на дещо інше. Там от Генштаб наш повідомляє, що десь там на днях трапився геноцид славян, даруйте, ну, сенсі, знищили останній залізничний паром на паромній переправі Кавказ-Крим, російський, який там і називався Слав'янін. І там якраз оцей паром використовувався, по-перше, для перевезення, в тому числі, залізничних цистерн з нафтопродуктами. Ну, а по-друге, попередні два удари по цій паромній переправі, точніше по порту Кавказ, вони ж якраз були по нафтопереробним терміналам. І там ж певний парадокс те, що в повідомленнях фіксується, що військово-морські сили України в співпраці з іншими складовими силами сил оборони України завдали цей удар, при тому, що якби удари по суходолу і морські дрони там не фіксувались. Це я зараз ведусь до чого. Якщо що, далекобійна крилата ракета, це теж, ну, формально безпілотний, непілотований літальний апарат, просто в нього там кінетична енергія вище при влучанні, ніж там, знаєте, дрона з мотором, там дальність польоту більша, швидкість польоту більша, тому якщо вже говорити про якісь технологічні новації, то я думаю, можливо, нам треба чекати на опитку з тим самим новоросійським чи кудись там південніше, ну, можливо, інших там, знаєте, непілотованих літальних апаратів з реактивним двигуном. І там вони, можливо, навіть називаються іменем одного морського бога, який потягнув за собою Москву у 2022 році. Ага. Ну, я тут ще хотіла додати трошки ще однієї фарби до історії з НПЗ в Туапсе. В травні вони ж тільки оголосили, росіяни, що його відремонтували після двох попередніх атак, а аж надійшла третя, 17 травня, і 22 липня, четверта атака. Ну, і ще давайте про ППО російське ми поговоримо. От коли ми говоримо, наприклад, про дрони, оце змагання наше і росіян у виробництві дронів, то от у нас нещодавно був Ярослав Гончар, голова аеророзвідки, він говорив, що у нас легше із креативом, так у нас багато стартапів, технологій, форм, ідей виникає, але росіянам легше масштабувати це виробництво. Як росіянам чи потрібно їм масштабувати виробництво ППО? Чи все-таки у них є надлишок і вони просто через, як ви кажете, свою зарозумілість не вміють ним користуватися? Ну, не і так потужності насправді історично високі. Тут щоб, знаєте, не вдавати, щоб якось це звертати з курсу взятої розмови, ну, скажімо так, вони просто можуть робити собі мінімум 2000 зенітних ракет різних типів, нам би так. В рік? В рік. А в нас от... Да. Ну, це, звісно, різних типів, починаючи від стріла 10 армійських засобів цих ППО, там Буки, в них там штатні ракети йдуть, С-300, С-400, ну, от гаразд, 5В-55, старий там радянський зразок, вони там можуть робити вже 48Н-6, які, ну, і в тому числі для ударів по Україні в форматі земля-земля використовувалися. Тобто, ну, там в них, на жаль, потужності високі, ну, бо... А ще з радянських часів у них там ці виробництва зберігалися, і що характерно, там видно настільки міцний запас потужності, що як росіяни не старалися, вони його не угробили, бо в них там навіть на першопочатках повномасштабного вторгнення в Україну там були повідомлення, що там цих от інженерів по виробництву ЗРК пропонували на контракт. Ну, в сенсі, в армію забирали, йди на контракті воюють. Шкода, що вони не масштабували це гарне починання, ну, забивати мікроскопом цвях і інженерів звідти всіх вигребти. Але от якось так, да, з ними виходить, що в них там є централізоване виробництво, є технологічна база, яку вони якраз там потім вони втратили ще з Радянського Союзу. Щось намагаються. Ну, тут і логічно, так наші дрони можуть полікувати цю, так би мовити, хворобу чи ні? Що з цим робити, з цим виробництвом? Ну, знаєте, хіба що, якщо у нас з'явиться щось от таке, що зможе там реально кінетично вдарити по Москві, то один елемент цієї індустрії, можливо, ми зможемо дістати. Там так званий московський машиностроїтельний завод, там, де роблять ракети до С-400 або складають їх. Ну, тобто, знаєте, якось отут реально лишається поки що схрестити пальці, щоб вони лишалися такими великоімперськими шовіністами, як би це дивно не прозвучало. Ну і чекати, коли там один із морських богів, то в нього рука так видовжиться, щоб
він і до Москви зміг дістати, назовемо так. Своїми вилами у формі тризуба. А от дивіться, я насправді так собі подумав, так, Радянський Союз, це ж була країна, яка займала 1/6 суходолу, як полюбляло тоді казати, зараз Росія 1/7 десь займає. Ну і звичайно, щоб захистити таку територію, потрібно було тисячі і тисячі тих засобів протиповітряної оборони, я не уявляю, як вони їх дійсно виробляли, в яких промислових масштабах. Ну а наше завдання, відповідно, зараз руйнувати їхню цю інфраструктуру. Пане Іване, у нас лишається 1.5 хвилинки, так, щоб підбити підсумок. Що можна сказати про нашу ефективність зараз стосовно враження російських НПЗ, зокрема, ну і ефективність росіян у відбитті? Ефективність, я так розумію, що не дуже яскрава, так? В росіян. Якщо говорити про ефективність нашого влучання, то це просто якийсь історичний рекорд, тому що виходить, от... Знаєте, була показовий такий історичний приклад, це як Іран і Ірак вибивали собі нафтопереробку під час цієї війни на виснаження в 80-88 роках. От виходить, вони там, щоб досягнути аналогічного результату, як наші кусючі дрони досягли, виходить, треба було викидати буквально сотнями тонн бомб з один нальот на ворога. У нас якось от виходить, просто прилітає вічливий дрон з невеликим запасом бавовни і робить кусь боляче російській економіці. Якщо вже ми говоримо про таку глибоку історичну ретроспективу, як Радянський Союз, 1/6 частина суші, то тут можемо згадати ось що. Це ж коли в 85-му році Матіас Руст полетів на літаку, сів на Червону площу, якось вийшло, що ця вся гігантська система протиповітряної оборони Радянського Союзу, вона якось працює не так, як задумувалося. Знаменитий епізод, якраз теж про нього подумав. Так, да, от виходить, нагадав. Минуло 40 років, і з часів зальоту Матіаса Руста, виходить, за великим рахунком, на Росії нічого не помінялося. Що якраз от нам не просто грає на руку в вибиванні російської економіки, але заодно має підкреслити, що коли в нас там хтось починає розповідати, що росіяни встигають придумати щось таке, що ми нічого не можемо цьому протиставити, ну, можливо, ці люди трохи неправі, тому що думають росіяни, на щастя, як в тому, знаєте, мемі про динозавра, повільно, називаємо так. Дякуємо, пане Іване, справді дуже гарна розмова вийшла, як я сказав на початку, підкреслю знову, ви сьогодні дуже багато гарних метафор нам запропонували. Іван Кричевський, оглядач Defense Express, був із нами на зв'язку, друзі, ну, зараз випуск новин.